І вас з Новим роком, Микита Сергійовичу. Здравствуй, жопа, Новий год, приходи на йолку, відгукнувся Хрущов і почухав лисину. Зал зареготав. А Шпитяк остаточно розгубився. «Не гнівайся, Шпитяку, це я жартую», – заспокоїв його Хрущов. «Давай, доповідай». Шпитяк зашелестів паперами і затарохкотів. За звітний період у районі знищено бандерівців 140 людей. Заарештовано 80 людей, тих, що ховалися. Виявлено 540 людей, тих, що ухилялися від мобілізації. «Людей, людей», – похмуро зауважив Хрущов. «Вони, Шпитяку, не люди, вони звірі». «З 1 грудня, – розгублено забурмотів Шпитяк, – вбито 60, затримано 97». «Штук чи що?» – засміявся Хрущов. «Так точно, Микито Сергійовичу, штук», – очманіло дивлячись на нього, сказав Шпитяк. І зал вибухнув реготом. «Годі, Шпитяку, геть ти, брате, обісрався. Ти мені от що скажи. Який соціальний склад керівництва бандформувань?» «Соціальний?» – зашелестів паперами Шпитяк. «Переважно куркулі, Микито Сергійовичу. Мали по 6-7 гектарів землі. Частина – інтелігенція. Вчителі, лікарі, поети. Ну, звісно ж, як без них. Я розмовляв з одним затриманим, дружину якого завербували бандити. Він свідчить, в усьому винен Піп. Саме він завербував його дружину». «А ти не запитав, скільки разів Піп його дружину вербував?» Почувся черговий вибух реготу. Зоряна так і написала: «Сміх у залі». «Сідай вже, Шпитяку», – сказав Грушецький. «І тебе з Новим роком. Надамо слово ще одному непитущому, начальникові НКДБ цього ж Городоцького району, товаришу Шайну. Він у нас знедавна, Микито Сергійовичу, з Ковелі перевели, але тямущий». «Ти ж бачив, Іване Саміловичу, непитуще ще не значить мудрий». На трибуну піднявся ще один єврей. Цього разу зовсім лисий. «Якщо працювати з головою, – енергійно розпочав він і машинально, мабуть, за звичкою, почухав лисину таким самим жестом, як і Хрущов. Зал з новою силою вибухнув сміхом. Але Шайн не звернув на це уваги і продовжував. «Якщо працювати з головою, – не обов'язково усіх бандерівців розстрілювати. Я, наприклад, у селі Косвиці отримав таку записку. Товаришу начальник, я знаходжусь там-то і там-то. Прошу, аби не була знищена моя сім'я. Прийдіть і заарештуйте мене». Ну, ми так і зробили. Обережненько його взяли і спрямували до лав Червоної армії. «Ну, він тобі навоює», – хмикнув Хрущов. «Макаренко знайшовся». І знову почухав лисину. Зал вже стомився сміятися, а Зоряні набридло писати сміх у залі. Між тим Шайн продовжував, чухаючи свій лисий череп хрущовським жестом. «Також у нас висадили в повітря завод. О другій ночі до заводу під'їхав якийсь лейтенант, потім від'їхав, і буквально через 10 хвилин завод вибухнув». «Ну, і де тепер той лейтенант? Доріс до майора? А ти, я бачу, хочеш навпаки». «Ой, сідай, Шайне, від гріха», – із прикрістю сказав Грушецький. «Вважаю, Микито Сергійовичу, слід послухати, як здійснюється робота по зверненню партії і уряду до бандформувань. Пропоную заслухати секретаря Радехівського райкому партії товариша Канівця». Переляканий конфузами попередніх ораторів, Канівець вирішив говорити чітко, впевнено і голосно.
«По роз'ясненню звернення проведена велика робота», – загорлав він. «Населення району звернення знає. Однак слід зауважити, що бандерівці проводять свою контрроботу. Наприклад, у селі Шайноги біля сільради коли я перевірив, виявилося, що в усьому селі Яструбичі не знайшлося жодного звернення. На моє запитання, чому немає вивішеного звернення, мені відповіли, на куриво пішло, прошу пана. А може, ще на підтирку, прошу пана? Злісно спитав Хрущов і почухався. Сідай, канівець, сердито сказав Грушецький. У зв'язку з цим, Микито Сергійовичу, пропоную заслухати інформацію начальника управління НКВС Дрогобицької області генерал-майора Сабурова. На трибуну піднявся високий стрункий генерал. Товариші, я хочу зупинитися на тривожних фактах, що мали місце у Сколівському районі. На 21 грудня було призначено операцію з ліквідації бандформувань у селі Стенява-Нижня. Однак усі працівники, виділені в цю оперативну групу, поперепивалися, як вони стверджують, на честь дня народження товариша Сталіна. «У стенограму це не заносіть», – розпорядився Грушецький, і Зоряна припинила записувати. «А ще краще, підіть, дівчата, покуріть, чи то цукерок поїжте», – виправився він і чомусь теж почухав потилицю. Зоряна і напарниця Світлана слухняно підвелися і пішли з лаштунки. Там Світлана почала теревенити зі стенографістками-змінницями, а Зоряна залишилася біля сцени, витягла пудреницю, стала запудрювати шрам на підборідді, пам'ять про подвиги Гейдріха, і продовжувала уважно слухати. Поперепивалися, і замість боротися з бандерівцями почали знімати з селян годинники – продовжив Сабуров. Почувся звичний вже сміх залу. «Це не смішно, товариші», – зауважив Сабуров. «Так ми ніколи із бандитизмом не покінчимо». «А ви ніяк не покінчите з нашою боротьбою». «Ну, це ти дарма, генерале», – невдоволено сказав Хрущов. «Капітулянські настрої розводити не треба. Але й обмежувати себе, товариші, повинні. Микита Сергійовичу, може, зробимо перерву на обід?» – сказав Грушецький. І, побачивши схвальний кивок Хрущова, запитав у зали. «Немає заперечень, товариші?» Почувся гуркіт крісел, усі направилися до виходу. Сабуров, стоячи зовсім близько від Зоряни, спитав у Вороніна. «Ну, комісаре, куди повезеш пригощати високого гостя?» «Ти у нас герой, генерале, ти й вези!» – почула Зоряна знайомий голос свого начальника. «До мене далеко і небезпечно. До того ж, я не герой, а капітулянт. Слухай, генерале, а чого це товстун з наших людей йолопів робить? А що з них можна зробити розумних?» Презирливо зауважив Сабуров. «З усіх оцих шайнів і шпитяків, яких ви поставили на Львівщині керувати?» «Ну, даремно ти так, генерале», – сказав Воронін. «Шайни і шпитяки якраз мають голову на в'язах. До того ж, постраждали від німців, мають особистий рахунок. Це дуже важливо». «Ну, звісно, річ, генерале, ти в нас один герой», – раптом злісно додав він. «Тож біжи, вилизуй йому». «Обережніше на поворотах, комісаре», – погрозливо сказав Сабуров. «А то що? Настукаєш? То не марнуй часу. Охочих скільки завгодно». Вони хоч і сварилися, ображали одне одного, однак говорили так тихо, що Зоряна змушена була вийти на сцену, ніби прибрати папірці зі столика стенографісток. «Хто така?» – зовсім тихо спитав Сабуров у Вороніна. Однак Зоряна почула. Вона все перегортала папірці і не квапилася їх зібрати. «Одружена з одним моїм майором. Ти його бачив, у першому ряду сидів. Здоровань такий, без руки». «Ха!»
«А як же він з однією рукою улаштовується?» – засміявся Сабуров. «То, мабуть, знаходить другу точку опори?» – засміявся й Воронін. Він був задоволений, що суперечка вщухла. «А чого це ти зацікавився?» Стояти біля столика і гортати папери більше було неможливо. Зоряна зібрала. І почула лише одну фразу, яку Сабуров вимовив дуже тихо. «До нас потрапили деякі есесівські документи, і там було фото». Зоряна вийшла у фоє, швидко взяла в гардеробі свою хутрянку, показала сержантові на варті посвідчення і опинилася на вулиці. Білий сніг засліпив. Зоряна примружила очі, звично озирнулася. Невже новий провал? Мюнхен, серпень 1948 року, від Різдва Христового. Друга надзвичайна конференція закордонних частин ОУН проходила бурхливо. Проявилися нарешті всі суперечності між двома силами в організації – доктора Лева Ребета і Степана Бандери. Причому за Ребетом, який вмів говорити красномовно і переконливо, пішла більшість делегатів. Зоряна і Соломія сиділи в передостанньому ряді. Але їм все було чутно, бо аудиторія завмерла. Невже ОУН розколюється, гине? Зоряна була в модному капелюшку з вуалькою. Не данина моді, а засіб конспірації. Навіть з дружиною Лева Ребета Дарією, яка сиділа неподалік, Зоряна намагалася не зустрічатися очима. Усім була відома її, Зорянина, пробандерівська орієнтація. Тим часом доктор Ребет, бурхливо жестикулюючи, говорив з трибуни. За час війни український народ та активісти ОУН прозріли. Вони побачили компрометацію ідеї елітарного устрою суспільства, яка спирається на диктатуру однієї особистості і однієї партії. Злочини Гітлера щодо інших народів – заради шовіністичного здіймання німецького народу викликали неприйняття політики, яка сповідує ненависть одного народу до всіх решти. На український менталітет гітлерівська політика вплинула ще й тому, що її об'єктом став сам український народ. Зневага, з якою німці ставилися до його культури, мови, до його національних та політичних спрямувань, допомогла українському народові зрозуміти, якою ганебною є політика національної винятковості, що політика гуманних ідей, толерантності і свободи для всіх народів є набагато кращою. І тому опозиція вітає перехід ОУН від програмного авторитаризму до демократії і вимагає гарантій свободи слова, совісті, друку і зборів. Дар'я Ребет зааплодувала першою. Більшість зали підтримала. Головуючий Степан Бандера задзвонив у дзвіночок і роздратовано зауважив. «Панове, кон'юнктурники удають себе захисників демократії і намагаються втягнути українську самостійну політику в таку ж саму гру в демократію, яка відбувається на міжнародній арені, і де першу скрипку грає Радянський Союз. «Весь світ йде до демократії і багатопартійності», – вигукнув з місця Лебедь. «А український народ через свою винятковість, на ваш погляд, не має йти?» «Це лише данина моді», – відповів Бандера. «Ви, Бийлихо, відстали від життя», – докинула до репліки чоловіка Дар'я Гнатківська.
Думку відразу підхопив Ребет. «Ви жадаєте авторитаризму. Він у вас в крові бий лихо. Ви хочете воювати не з російським імперіалізмом, а з російським народом». Зала загомоніла, дзвіночок захлинався. Бандера і Ярослав Стецько про щось радились за столом президії. Негайного виходу членів опозиції із закордонного представництва, твердо сказав Стецько. Залюбки, відмовив Ребет. Однак лише після того, як це рішення ухвалить провід усієї організації в Україні. Бо ми представляємо не тільки закордонні частини ОУН, а й усю організацію. Ви, доктор Ребет, глузливо сказав Бандера, представляєте лише себе і свою дружину Дарію, яка і не уявляє, що ви собою представляєте. У залі почувся сміх, а Дарія дзвінко вигукнула: «Ганьба!» Зоряна підняла вуальку і втомлено сказала Соломії: «Як казав Заратустра, сміховище і нестерпне стидовище. Кожен уявляє себе над людиною. Навіть наш улюблений бий лихо». Безумовно, з точки зору дружини чекіста, все це сміховище, іронічно зауважила Соломія. Тихше, будь ласка, сказав сусід з переднього ряду. І вони прислухались до того, що говорив Бандера. Тепер дотично зміни в ОУН авторитарного устрою на демократичний. Вважаю це заграванням із Заходом і відступом від національної традиції, яку маємо берегти. Загальним моментом цього несамовитого лементу доктора Ребета і його клевретів є не справжні потреби українського визвольного руху, а повне нерозуміння подій на міжнародній арені, а також бажання доктора Ребета пококетувати своїм демократизмом. «Це вже занадто!» – вигукнув доктор Ребет. «Ви, бий лихо, не тільки нетактовний, ви ще брутально порушуєте закони конспірації, називаючи членів організації справжніми іменами». Він підвівся і рішуче попрямував до виходу. Коли порівнявся з Дарією, вона до нього приєдналася. А в президії ніяк не міг вгамуватися Бандера. «Скажу більше, панове, у вимозі переводу ОУН на демократичні позиції я вбачаю інтриги Москви». «Ну це справді виходить за будь-які межі», – не витримав і Лебедь, підвівся і пішов до виходу. Гнатківська хотіла була вийти з ним, але завагалася, так і стояла посеред проходу. А Бандера все лютував. «Я буду невпинно повторювати, панове. Лише модні перукарі, які мріють, аби українська ідея виглядала в очах Заходу елегантно і сучасно, можуть вимагати введення демократії в ОУН. Перукарі і спекулянти». «Це ми спекулянти?» – обурилася Гнатківська і рішуче попрямувала до виходу. «Не забудьте повернути мандати!» – крикнув навздогін Бандера. Тут навіть вірний Ярослав Стецько не витримав. «Ну, це вже ти дарма. Мандати їм давав народ. Нам не потрібні слиньки, які збираються цілуватися із ворожим до нас Заходом. А згодом, ймовірно, і з Москвою», продовжив свою гнівну філіпіку Бандера. «Війна ще триває, панове, і поки вона триватиме, і мови не може бути про будь-яку демократію. Вороги знищують кращих синів українського народу. Ми змушені відповідати такою самою жорстокістю.
Яка тут до біса демократія? Ви тільки пригадайте. Лише рік тому УПА ліквідувала генерала Свірчевського. 2 роки тому генерал-полковника НКВС Москаленка. А наші втрати? Від рук московських і німецьких фашистів загинули командир УПА «Захід» полковник Василь Шелест, командир УПА «Північ» Дмитро Клячківський, командир УПА «Південь» полковник Грабець, шеф штабу УПА генерал Дмитро Грицай. Ми втратили... І моє серце відчуває, що цей скорботний список буде поповнюватися. Тому про демократію думати зарано. Цього разу вибухнув Мирослав Прокоп. Це безсовісна демагогія і жонглювання фактами. Вам би лихо в цирку працювати, а не бути керманичем нації, яким ви себе проголошуєте. І теж покинув конференцію. Зоряні важко було дивитися цю комедію. Яке щастя, що до неї не дожили полковник Коновалець і батько, подумала вона. «Мабуть, і я піду», – раптом сказала Соломія. «Мені вже час на вокзал». «Ви куди, тітонько?» «У відрядження». Зоряна занепокоєно подивилася на неї. «До Чупринки?» Вони навшпиньках вийшли з зали. Зоряна опустила вуальку. Мюнхенські вулиці були чисті й ошатні. А минуло лише 3 роки, як скінчилася війна. Вони сіли за столик вуличної кав'ярні і замовили каву з вершками. Зоряна зосереджено пила її маленькими ковтками і пильно дивилася на Соломію. «А чому саме ви, тітонько? Хто прийняв це рішення? Лебедь чи бий лихо? Адже вони тепер вороги. Я, наприклад, не знаю, чиїм наказам підкорятися». «Це моє рішення, доню», – м'яко сказала Соломія. «Особисто моє. Я зараз конче потрібна Чупринці. У нього багато поранених і не залишилося жодного лікаря. Ну, щоправда, там Галина, але ж вона не лікар. Я дуже тебе прошу, Зорянко, зустрінься з Бойлихом. Йому тепер дуже зле. А може, сам винний? Це той випадок, коли винних немає. Усі праві, зітхнула Соломія. Ти знаєш, Бойлих окликав мене поїхати до нього. Їдь замість мене, прошу тебе. «Та я б з радістю, тітонько, 100 років не бачила пані Славу і Наталочку. Напевно, вже виросла. А тепер там вже є й Андрійко. Неодмінно поїду. Маємо берегти нашого чудового демагога. Ми без нього загинемо. Він прапор нашої боротьби. І ви бережіть себе, тітонько. Та й ти будь обережною, Зорянко. Я тепер Ганна, тітонько. Ганна Омелянівна Войтюк. Ти навіть помолодшала на 5 років. Знову дівка на виданні, засміялася Соломія. А Зоряна раптом пригадала Шульгу. Тоді, в січні 1945-го, її врятував саме він, незбагненний однорукий велетень, її оперативний чоловік. Операцію з її затримання комісар Воронін тримав у таємниці, та Шульга дізнався і зробив те, що зазвичай практикують розвідники у всьому світі – інсценував її смерть.
привіз уночі додому труп якоїсь жінки, закатованої в слідчому ізоляторі НКДБ, і влаштував пожежу. Це було зробити нескладно. Пічки у Львові опалювалися дровами та вугіллям. Однак більшість львів'ян відводили гумовим шлангом газ із кухонної плити, через що часто траплялися пожежі. Так зробив і Шульга. Зоряна дивилася на полум'я, що огортало тіло невідомої жінки, і пригадувала біблійний міф про Єфту і його дочку. Я зібрав... Я поклав дрова на каміння. Я зв'язав дочку свою мотузками дуже обережно. Якою легенькою вона була. Я бачив, як підіймаються і опускаються її груди під шатами шафранового кольору. Я бачив очі її, і вона бачила очі мої. Я поклав її на каміння. А потім виконав на ній обід свій. Адже я обрікся. Пожежники, що приїхали на виклик Шульги, відвезли обгорілий труп до моргу, де невтішний в лапках чоловік його опізнав. Потім був цвинтар, могила і дерев'яна стела з червоною зіркою, а на табличці її теперішнє ім'я. Вона з подивом дивилася на фальшиву могилу і фальшиве ім'я і намагалася не думати про гріховність того, що вони вчинили. У ту мить її думками володів лише він, однорукий велетень, який це зробив, забувши свій обов'язок і все на світі. Остання їх зустріч відбулася на конспіративній квартирі ОУН біля Кайзервальду. Була ніч. Вони сиділи в повній темряві. У той день в усьому місті вимкнули електрику. Зоряна не знала, як поводитись. З одного боку була вдячна йому за порятунок, а з іншого було прикро, що програла двобій, що її викрили. В сутінках біліло розстелене ліжко. Вона відчувала, що Шульзі хочеться з нею попрощатися, але він себе стримує. «Маєш якісь документи?» – глухо промовив він. «Хлопці обіцяли зробити, але не раніше, як за тиждень, а мені треба поспішати». «Так, треба поспішати», – погодився він. Потім правою рукою поліз до кишені гімнастерки, але йому було незручно, і Зоряна допомогла йому витягти якісь папери. Це був радянський паспорт і перепустка на ім'я Ганни Омелянівни Войтюк, 1919 року народження, яка мешкала в селі Пустомити Львівської області, заміжньої, матері двох дітей – Дмитра і Степана, 39-41 років народження. Зоряна уявила цих двох хлопчиків, які не відали, що їхню маму закатували, потім спалили і поховали під чужим ім'ям. І знову пригадала могилу без хреста з червоною зіркою і табличкою, на якій написано «Тут похована Зоя Шульга». Міфічна особа, якої ніколи не існувало. Витягаючи з кишені Шульги паспорт, Зоряна торкнулася долонею його щоки і відчула, як вона палає. Полум'я охопило і її,
Вона мовчки роздяглася, підійшла в притул, притягла його до себе. Я бачив очі її, і вона бачила очі мої. Я поклав її на каміння, а потім виконав на ній обід свій. Адже я обрікся. Львів, листопад 1949 року, від Різдва Христового. В ярмі знемагала ти земле Данила, і ниділа в рабстві ти земле Франка, та щастя свободи і розмах і крила дала тобі дружність. Перший секретар обкому Грушецький приймав начальника 4-го управління НДБ СРСР генерал-лейтенанта Судоплатова, так ніби той уособлював усе політбюро ЦК. А може секретар і мав рацію, бо, як відомо, члени політбюро дивилися на світ очима чекістів. А ситуація в західних областях України складалася не на користь радянської влади, яка ніби панувала тут вже 5 років, однак великих успіхів у боротьбі з бандформуваннями не досягла. Лише за минулий 1948 рік на території України вояки УПА скоїли 1422 акції, внаслідок чого було вбито 910 червоноармійців, у той час як оунівці втратили лише 347 вояків. Така ж картина була і у 1949 році. Радянська влада існувала на Львівщині тільки вдень, а вночі тут панували бандерівці. Нещодавно націоналісти вбили письменника-комуніста Ярослава Галана, який у своїх памфлетах викривав зв'язки українських ієрархів Уніатської церкви з гітлерівцями і Ватиканом. Його зарубали сокирою у власній квартирі, неподалік від управління НКДБ. Та місцеві чекісти не спромоглися знайти вбивцю. А замість говорити про це і тільки про це, Грушецький славословив великого Сталіна, частував високого гостя з Москви фореллю, свіженька, щойно привезли із Закарпаття, і з пафосом повідомляв, що завдяки піклуванню більшовицької партії і великого Сталіна валова продукція Львівської області в 9 разів перевищила рівень 1945 року. І в 5,5 разів рівень 1940-го. Під час дегустації форелі секретар перевершив усі можливі рівні сп'яніння. Витягнув з шафи якісь папірці і почав читати. Ось, дивіться, до якого безглуздя дійшли ці, з дозволу сказати, вояки УПА. 1943 року командир УПА Клим Савур, ну, певна річ, псевдонім, видав такий наказ. Наказую називати всіх вояків УПА козаками. Встановити такі ступені і ранги – козак, вістун, десятник і так далі. А ще цей Клим Савур встановив звання генералів піхоти, генералів артилерії – і генералів летунства. Виявляєте, у цих бандитів, що закопалися в землю, є, виявляється, генерали авіації, генерали танкових військ, а також, тут Грушецький зареготав, а також ступені козаків-моряків, контрадмірал, віце-адмірал, адмірали флоти, як вони кажуть. Ну скажіть, Павле Анатолійовичу, ну можна їх сприймати всерйоз? «Треба сприймати, Іване Семійловичу», – зітхнув Судоплатов. «Товариша Сталіна дуже непокоїть
обстановка в західних областях. Саме тому я й приїхав. Та п'яний секретар не слухав його. Він усе огортав папери і реготав. Ні, ви лишень послухайте. Наказую. При службових взаємовідносинах козаків і старшинського складу звертатися по посадах або рангах, додаючи слово «друже». Наприклад, «друже чотовий», «друже сотенний», «друже полковнику», «друже генерали». До козаків, коли відоме прізвище, то по прізвищу, додаючи слово «друже». Наприклад, «друже оса». Тут секретар не витримав і упав на чорний шкіряний диван, захлинаючись сміхом. А коли заспокоївся, підійшов до столу, налив собі і судоплату. Так давайте, друже генерале, вип'ємо за великого Сталіна і нашу перемогу над ворогами. Раптом він виблював просто на чорний шкіряний диван, над яким висів портрет Леніна, а портрет Сталіна був прибитий над його столом. Чомусь Грушецький їх роз'єднав. Незважаючи на нестерпний сморід, що заповнив кабінет, Судоплатов не пішов, бо його цікавило, звідки в секретаря обкому оунівські документи. І щойно Грушецький оговтався, спитав про це. «А як звідки?» – хитро усміхнувся секретар. «У вас є ваші люди в партійних структурах, а у нас – у ваших». Після трьох днів безглуздого спілкування з цим провінційним партійним царьком Судоплатов не витримав. Перебрався на конспіративну квартиру, яку приготував для нього керівник львівської резидентури генерал Дроздов, і різко сказав: «Давай, Вікторе, працювати. Мені Абакумов дав лише 3 місяці, аби навести тут у вас лад». «За 3 не встигнеш», – усміхнувся Дроздов. «Бандерівцям співчуває і надає допомогу переважна більшість місцевого населення, за винятком тих, кого нагородили, висунули в депутати і дали квартири». «А де ж ваша оперативна робота?» – розлютився Судоплатов. «Чому не вербуєте цих висуванців? Хай відпрацьовують». «Вербуємо, Павле», – посерйознішав Дроздов. «Кожного 5-го вже завербували. Та від них ніякої користі. Клянуть буржуазних націоналістів та й годі. А тут ще спецпаспорти». «Ну це ж повна нісенітниця», – жваво відгукнувся Судоплатов. «Як можна вводити на Західній Україні паспорти, які відрізняються від всесоюзних? Чия то витівка?» «Микити Сергійовича», – знизав плечима Дроздов. «А ще він запропонував мобілізувати львівську молодь на роботу в Донбас». «Тобто депортувати?» «Зовсім здурів ваш Микита Сергійович. Ви що, не розумієте, що молодь просто піде в ліси і увілється в бандформування?» «Мабуть, не розуміє», – розвів руками Дроздов. «Ну от що, Вікторе, кидай всі ці бздури, і з паспортами я все вирішу завтра ж, повече з Москвою. А ти давай мені сюди того полковника. Як його? Сідих?» «Та він у запої, Павле. Ну, відтоді, як міністр у нього стріляв». «Який міністр?» – сторопів Судоплатов. «Наш міністр держбезпеки, товариш Савченко». «Ну, та це було по п'янці, несерйозно». «Несерйозно стріляв?» «Та розумієш, ну, поляну начальство влаштували, рікою лилося,
А, либонь, фореллю пригощали. Ха-ха, дуже смачна риба, між іншим. Ніжна. Знаю, відрізав Судоплато. А де ваш агент? Ну, колишній унівець, як його? Хуз, сказав Дроздов і не витримав, пирхнув. Чому Хуз? Це його кодове ім'я? Та кодове. Дроздова аж розпирало від сміху. Розумієш, якась пісюшка в управлінні зареєструвала його під кодом XYZ. Ну, латиною, розумієш. От і вийшов Хуз. Судоплатов теж засміявся і спитав. Ну, і де ж цей Хуз? Теж у запої. Ні, він не п'є. От тільки із зустрічю проблеми. Ну, розумієш, він трохи дивний. Ну, старий вже. Боїться помсти колишніх побратимів. Ну і Хуз з ним, засміявся Судоплатов. Підемо на його явку. Домовляйся. Наступні 2 дні Судоплатов присвятив екскурсіям по місту. Порівняно з іншими містами України, Львів був у чудовому стані. Зруйнованих будинків майже не було. Всюди сквер, на лавах мами з візочками. Ідилія. Ніби й не було війни. Почувши таке, майор, який супроводжував Судоплатова, криво всміхнувся. Хочу звернути вашу увагу, товаришу генерал, на той факт, що сквери розбиті на місцях, де до війни були синагоги і молельні доми. Їх було в місті 16. А зараз одна синагога. Та й вона не працює. Голос у нього був тихий, сумний і якийсь скрадливий. Судоплатов придивився. Чи не єврей? Це ніби не схожий. А скільки у Львові було євреїв? Запитав просто так, аби підтримати тему, яка нібито хвилює майора. А той раптом і понісся. Дуже багато, товариші генерал. У 39-му році 109 тисяч, при загальній кількості населення 300 тисяч. А деякі міста області були майже цілком єврейські. У Дрогобичі євреїв проживало 44%. У Рава-Руській – 56%, у Бродах – 66%. Боже, як його зупинити? Мабуть, все ж таки єврей, хоч і неподібний. Ну і що? Емма теж неподібна. А у Ейтингона – античний профіль, що не врятувало, однак, його від в'язниці. «Я не єврей, товаришу генерал», – всміхнувся майор. Ніби вгадав думки Судоплатова. «Я українець, родом з Мелітополя». «Як з Мелітополя?» – оторопів Судоплатов. «А на якій вулиці жив?» «На вулиці Леніна», – спокійно відповів майор, дивлячись в очі. І Судоплатов ледве не розсміявся, адже кожен знає, що в будь-якому радянському місті є вулиця Леніна. А глянувши на табличку, на будинку, біля якого вони стояли, Судоплатов і справді засміявся. На ній було написано «Проспект Леніна». Посеред проспекту йшла широка алея, вздовж якої були висаджені каштани. Жовте листя майже все облетіло і лежало товстим шаром на алеї. Але увагу Судоплатова привернув великий чавунний кінь, на якому поважно сидів вершник, тримаючи в руці щось на кшталт булави. «Ні, товаришу генерал», – почув він скрадливий голос майора, який вмів вгадувати думки. «Це не Богдан Хмельницький, а польський король Ян III Собєський. Поляки хочуть забрати його до себе».
«Третій?» – іронічно перепитав Судоплатов. «І правильно. Для чого нам пам'ятники королям та ще й польським? Тут має стояти пам'ятник Леніну». «Так воно і буде», – погодився майор. «Але поляки збираються забрати всі пам'ятники». І він показав в інший бік, де височила колона, до якої притулилася чоловіча фігура у довгому старовинному плащі. До неї нахилилася жінка з крилами і лірою. Мабуть, муза. «Це пам'ятник видатному польському поету Адаму Міцкевичу». «А другу Пушкіна?» – зрадів Судоплатов, демонструючи ерудицію в межах шкільної програми. «Саме, товаришу генерал. І ми цей пам'ятник віддати не можемо». Потім вони зайшли у великий костел біля міської ратуші. Там йшла вечірня відправа, грав орган, і Судоплатов, забувши про всі турботи, але треба було повертатися до справ. Позбувшись нудного майора, Судоплатов засів з генералом Дроздовим за справи агентів, які залишилися в місті з 39-го року. «Так що там чути з тим хузом?» «Якраз учора призначив нарешті зустріч. Але дуже далеко, у передмісті. До того ж о 6-й ранку», – доповів Дроздов. На його подив Судоплатов погодився. І рівно о 6-й ще в темряві вони стукали у хвіртку будиночка хуза на Левандівці. Судоплатов буквально завмер, побачивши його. Це був один з тих, хто разом з Євтою і Ярославом Барановським супроводжував полковника Коновальця. Хуз теж пізнав його і, скрививши рота, тихо промовив: «Доброго дня, Павлусю». Поки сідали за стіл, пили чай, Судоплатов розмірковував. Хто ж він тепер? Перевертень? Чи добре замаскований агент ОУН? Хуз, певно, вирішив відразу поставити крапки над «і». «Я розчарувався в ідеях організації і в її керівниках. Вони змагаються за посади і не думають, в яку прірву тягнуть масу вояків. Чим конкретно ви можете допомогти своїм колишнім бойовим побратимам?» – офіційним тоном запитав Судоплатов. «УПА має роззброїтись, маючи гарантію повної амністії». «Радянський уряд вже тричі проголошував таку гарантію». «Це все декларації, Павлусю». «Товаришу генерал», – різко виправив його Дроздов. «А генерал так генерал», – байдуже погодився Хуз. «Прошу дуже». «Командування УПА не може скоритися і ніколи не повірить у ваші гарантії». «Бо в нього руки у крові». «Ну, війна є війна». «А співпраця з Гітлером?» – продовжував наступати Судоплатов. «А тисячі безневинних жертв?» «УПА ліквідувала лише тих, хто допомагав вам. Хіба ви так не чинили?» «Ви по-звірячому вбивали». «По-звірячому?» – очі Хуза спалахнули. «А чи знаєте ви, товаришу генерал, що вашою бомбою полковника Коновальця розірвало на шматки?» Дроздов вихопив пістолет, і Судоплатов ледве встиг гримнути на нього. «Вікторе!»
Він походжав кімнатою, намагаючись наступати лише на вузькі хідники, і зупинився перед Хузом. «Давайте так. Ви вирішіть для себе. Хочете нам допомогти, чи ні?» «Я давно вже вирішив». «Тоді вперед. Ваше завдання – розповісти нам усе, що знаєте про командування УПА. Зокрема, хто криється за ім'ям генерал Хорунжого Тараса Чупринки?» «На мені це невідомо». «Ну от», – зірвався на рівні ноги Дроздов. «Павле Анатолійовичу, ти що, не бачиш? Він з нас глузує. Йому місце на нарах». «Встигнемо», – тихо сказав Судоплатов і звернувся до Хуза. «Ви можете припустити, хто це може бути?» «Припустити? Можу». «Тільки ви сідайте, товаришу генерал». Хуз вимовив це трохи іронічно. Однак Судоплатов не звернув уваги. «Давайте розмірковувати. Це